Не боись! Рухнешь же! Считай, что это витамины. Матвієйка заарештували, і він почав говорити. Розкажите, где живет Бандера со своей семьей? Бандера и его семья живут в Мюнхене под фамилией Опель. Хоч видно по очах, що наше серденько у вас уже в руках. Подобатися вам – це всі мої бажання. Задовольняти вас – найвище руювання. Але прихильності такої я не заробив. Нічим. То як же вірити мені? Ознакам цим. У мене к тебе серйозний розговор. Надо же, какое совпадение. У мене к тебе теж. Хто перший? Давай ти. А то после моей новости у тебя пропадет до речи. Я от тебя ухожу.